м'яка? Вона м'яка. По-перше, тому що ти береш тоді кусок або що там, або синтепон, вата, або траву, що починає тішити. Я вату так утовкую, що вона у мене як кам'яна. Ну, може мене бути, навчили то. Так, може бути, ну, так, я до того веду, що тоді її, або ви берете зразу, робите круглий і шарик, або ті, що роблять ті, є методи такі старовинні, скажімо, що береться льняне полотно, от таке от велике, навіть немає такої клаптя великого, щоб показати, ми все порізали на дрібне. От. Тоді вона бере жмут чогось, трав таких пахучих, таких от сушених, таких, значить, от той жмут трав пахучих. Це за великий. Я чую, що мені просто тканини немає. Тоді вона його. Ну от, раз держить сюди замотує. Так, і потім круто замотує. Ну, всіх різна буде. І тоді отак от її. Ага, вдвоє. І тоді перемотує, тоді лячу. І тоді зразу з тою тканиною, ну і вже робить. Коли це з льняно, полотно, льняне або конопляне, воно цупке, воно тверде. І ти собі довго, і ти зразу вже зробила ляльку. Все, в тебе вже лялька, вона зразу в сорочці. Ти її тільки прикрашаєш.